На вулиці ризикують опинитись 64 дніпровські родини. Щомиті їхній будинок може обрушитись, бо під фундаментом утворилась прірва, а згори ще тече крізь дирявий дах. Тріщини по всьому фасаду. Деталі у наступному сюжеті. Тиждень тому в метрі від будинку утворилася яма. Яких розмірів провалля, можна лише здогадуватись. Ніхто не знає, що під домом і наскільки глибоко ця ніша ушла. У нас в 93-м году была авария на доме, в подвале была вода, и подъезд начал садиться. Расходились стены на 21 сантиметр. Мы настолько напуганы, мы сейчас не спим ночами, потому что мы не знаем, что может произойти. Люди кажуть, землю з-під фундаменту могло вимити водою. По всьому будинку вже пішли тріщини. Четвертий этаж, моя квартира, і над ним вже образовалась тріщина така, вже і видно невооруженным глазом, который образовался уже после ремонта крыш. Трещина каждым днем увеличивается и увеличивается. Мы боимся даже, что уже дом будет рушиться. Крізь дірки у покрівлі дощі заливають під'їзд. Вода доходить до другого поверху. Три недели уже подряд я по ночам даже не сплю, потому что я каждые 4 часа вылив. Вот последние 2 дня только оно по чуть-чуть течет. Уже, наверное, весь снег с крыши скапал. Люди грішать на неякісний ремонт. Його зробили наприкінці 2016 року. Кажуть, за 250 тисяч гривень замінили лише шифер над 4 під'їздами. Щодо ями під будинком писали скарги і викликали аварійні служби. Однак ті з'явилися лише, коли приїхали журналісти. Я буду вивчати непосередньо надземну конструкцію. Рівенко буде вивчати інженерно-геологічні умови, тобто під основу тут, розумієте? Когда вот это все материалы, анализы будут собраны, тогда можно уже прийти к какому-то заключению. А сейчас говорить просто так, да, дырка страшная. Поверьте, бывает и страшнее. У департаменті житлового господарства пообіцяли, що у понеділок також прибуде і підрядна організація, яка має наново відремонтувати покрівлю. Розібратись з проваллям планують за місяць-другий. Олена Кузьменко, Влад Гуня. Деталі.